20 жовтня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Розбудова війська, повернення окупованих територій та покарання для зрадників та воєнних злочинців. Президент України Володимир Зеленський звернувся до парламенту і розповів про відродження перемовин у нормандському форматі та ініціативу створення Кримської платформи. Заявив, що всі українці мають об'єднатися для звільнення окупованих територій, а план реінтеграції Криму та Донбасу розроблять на основі міжнародного досвіду. Про кримські тези президента далі у сюжеті. Стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами, Канадою, Великою Британією та Туреччиною. Так охарактеризував стосунки України на світовій арені президент Зеленський. Додав, що Україна є співзасновником Люблінського трикутника та має підтримку західних сусідів. Тепер глава держави сподівається на їх підтримку у створенні Кримської платформи. Там союзники спільно обстоюватимуть права кримських татар та українців і боротимуться за звільнення окупованого Криму. На жаль, ви знаєте, у порядку денному нормандського формату ніколи не було питання Криму. Але воно було і є завжди, і буде завжди у нашому порядку денному. Допоки Крим залишається окупованим, а українці та кримські татари там зазнають регулярних переслідувань, світ не має забути про Крим. Не забув президент і про військо. Розповів про найбільший оборонний бюджет і назвав фейком інформацію про буцімто скорочення фінансування наступного року. Нагадав, що Україна стала офіційним партнером НАТО та прагне до повної сумісності з Альянсом. Крім того, додав Зеленський, Україна починає будувати дві державні українські військово-морські бази для захисту Чорноморського регіону. А попередникам президент пригрозив відповідальністю за беззубий спротив окупантам. Ми будуємо українське військо, яке зможе захистити Україну на суші, у воді, в повітрі та кіберпросторі. Щоб більше ні в кого не виникало навіть думки, що можна посягнути на наш суверенітет, посягнути на нашу територіальну цілісність або відібрати в Україні частину територій без єдиного пострілу. Цього не буде ніколи. А ті, хто без бою віддав Крим, мають нести відповідальність. Амністії вбивцям не буде, а жителі окупованої території мають знати, що гідне майбутнє тільки з Україною. Глава держави наголосив, що всі українці мають розуміти, що робити з окупованим Кримом та ОРДЛО після звільнення. Щоб на Донбас-арені залунав український гімн, а над Кримом замайорів наш прапор, ми повинні ухвалювати рішення, які наближають деокупацію. Всі українці мають однаково розуміти, що буде після звільнення та повернення наших тимчасово окупованих територій. Досягнувши миру, ми розпочнемо безпечну реінтеграцію, користуючись успішним міжнародним досвідом. Він запевнив, що Україна не забуває про своїх громадян на тимчасово окупованих територіях Донбасу та Криму. І прагне, аби про Україну вони знали від України, а не з російських медіа. Підкреслив, що Україна бореться і за молодь на цих територіях, і наразі створені умови, що діти з Криму та ОРДЛО можуть вступати в усі заклади вищої освіти України та навчатися там безкоштовно. Ми відновили міст і дорогу в станиці Луганськ. Вирішили питання щодо питної води на Донбасі. Ми будуємо нові та зручні, сучасні КПВВ, зокрема і на межі з Кримом. Надважливо, яку Україну бачать наші громадяни, перетинаючи тимчасовий кордон. Президент Зеленський також закликав політиків частіше бувати на фронті, а інформацію про війну на Сході дізнаватися не з соцмереж, а від військових та місцевих. Також анонсував на завтра поїздку 120 депутатів президентської фракції на фронт, щоб побачити наслідки війни на власні очі. Владислав Стужук, Заман, АТР.
Президент в окремій реальності. Так на звернення Зеленського відреагував заступник Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Він зауважив, що здобутки, наведені главою держави, дісталися йому у спадок. І додав, що для вирішення політико-правових проблем кримськотатарського народу для початку варто ухвалити законопроекти про статус народу та національно-територіальну автономію. А заступник голови Меджлісу Ільмі Умєров і зовсім був лаконічний. Нічого не казати про вирішення політико-правових питань корінного кримсько-татарського народу на своїй батьківщині, які б посилили позиції України перед ворогом Росією. Це, здається, вже стійка позиція президента і його команди в питанні прийняття законопроєктів, запропонованих Меджлісом кримсько-татарського народу. Слушал Владимира Зеленского. Я очень хочу в ту Украину, о которой он рассказал. Подскажите, где она? Окупанти незаконно розкопали стародавнє поселення часів Золотої Орди під час будівництва водогону біля села Новомиколаївка. Робочі виявили стародавнє поселення Аджієль, яке існувало з 14 по 18 століття. В одному з варіантів значені Стюською село Паломників. Окупанти вже розкопали більше 4 тисяч квадратних метрів околиць і дослідили господарські ями пізнього середньовічного часу. В процесі виявили ще кілька поселень епохи бронзового століття. Це 3000-1200 років до нашої ери. Неподалік знайдено некрополь і курган. Ці об'єкти вже поставили на облік у Росії. Це вже не перший випадок незаконних розкопок в окупованому Криму. В Україні за минулу добу підтвердили 5469 випадків коронавірусної інфекції, 113 пацієнтів померли, 3044 одужали. Через швидке поширення COVID-19 в Україні вирішили створити Національний штаб протидії біологічним загрозам. Це рішення на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради підтримали 308 народних депутатів. Штаб має координувати усі заходи, спрямовані на боротьбу з цим захворюванням, інформувати громадян про поширення вірусу, забезпечити безоплатну діагностику та тестування на COVID-19, лікування в амбулаторних умовах, захист медиків та соціальну підтримку пацієнтів. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що якщо кількість підтверджених випадків коронавірусної інфекції сягне 11-15 тисяч на добу, в Україні запровадять жорсткий карантин. І четвертий рівень – це коли ресурси системи охорони здоров'я вичерпані. Це коли щоденна кількість випадків буде близько 20 тисяч хворих на добу. Тут ми будемо змушені запроваджувати активацію протоколів медичного сортування з пріоритетом надання медичної допомоги. А в окупованому Криму за останню добу виявили 163 нових випадки захворювання на коронавірус і ще 50 в Севастополі. Одна людина померла. За даними окупантів, всього на півострові зареєстровано понад 9 тисяч випадків COVID-19. Загальна кількість померлих з початку пандемії досягла 164 пацієнтів. США утилізували 45 російських апаратів штучної вентиляції легенів Авента-М. За даними Федерального агентства США з врегулювання надзвичайних ситуацій, у них не виявилося необхідних адаптерів електричної напруги. Крім того, точно такі ж апарати стали причиною пожеж в 2 лікарнях в Москві і Санкт-Петербурзі, в результаті яких загинули 6 осіб. Шевел Росія відправила на початку квітня, назвавши це гуманітарною допомогою. Правда, виявилося, що США оплатили їх покупку. Передані апарати ШВЛ були знешкоджені відповідно до нормативних вимог по утилізації небезпечних відходів, повідомили в агентстві. Сьогодні російські окупаційні війська не відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, а минулої доби порушили режим тиші. Гатили по наших захисниках з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Зокрема, поблизу населеного пункту Луганське, як зазначили у штабі ООС, неприцільні постріли не становили загрози життю і здоров'ю. Тому наші воїни
вогонь у відповідь не відкривали. Тим часом окупанти посилили пропаганду, щоб залучити якомога більше людей до лав злочинних збройних формувань. Наразі, незважаючи на збільшення агітаційних груп і залучення ресурсу підконтрольних ЗМІ, якість і кількість осіб, які бажали підписати контракт, не задовольняють потреби противника у комплектуванні підрозділів за рахунок місцевих мешканців. Окупанти змушені здійснювати набір серед осіб, які не мають постійного місця працевлаштування, та колишніх військових, які були звільнені за порушення умов контрактів або по закінченню їх термінів. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарського Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.